Доброго дня, мої любі учні, і сьогодні ми згадаємо з вами формулу швидкості. Ми на минулому уроці з вами намагалися її засвоїти, пояснити, сподіваюся, всім це вдалося. Обов'язково треба вивчити, яка буква позначає яку. Там швидкість, час чи відстань, тому що від цього залежить, наскільки ви зрозумієте цю формулу. Адже сьогодні ми будемо дивитися, як із формули знаходження швидкості ми можемо знайти інші елементи цієї формули. Отож, давайте почнемо. Отже, ми з вами знаємо, що швидкість це шлях, який долає певний об'єкт за одиницю часу. Ця одиниця часу може бути різна: хвилина, секунда. А, значить, формула швидкості це V дорівнює S помножити на T, де у нас S – це є відстань, а T – це є час. Ну і V, зрозуміло, що наша швидкість. Тепер ми з вами розглянемо, як обчислити відстань. Для того я вам покажу ось таку задачу: розглянемо це на такому прикладі. А, собака біжить зі швидкістю 12 метрів за секунду. Яку ж… Яку відстань він подолає за 19 секунд. Тепер дивіться для того, щоб розв'язати таку задачу, ми з вами записуємо коротку умову. В дорівнює 12 метрів за секунду. Т дорівнює 19 секунд. І С дорівнює невідомо. Для того, щоб знайти С, ми з вами згадуємо формулу швидкості. Швидкість дорівнює відстань поділити на час. Я вам навела приклад. Звичайного прикладу через числа. Адже будь-яка наша формула це і є ті самі приклади, просто вони позначають вже якісь одиниці вимірювання. Тому дивіться, на ось, наприклад, я вам написала 10 дорівнює 20 поділити на 2, де у нас 20 це і є наша відстань. 2 це наш час. Ну, а 10 це наша швидкість. Що нам з вами відомо? Нам відомо відстань, нам відома швидкість і нам відомий час. Але шлях нас залишається невідомий Х. Як ми можемо його знайти, якщо ми будемо дивитися на цей приклад? Ми можемо з вами 10 помножити на 2, або. 2 помножити на 10. Звідси, якраз і випливає інша формула, щоб знайти оце 20, тобто шлях. Давайте подивимося. Отже, шлях це ми можемо нашу В. Тут у нас С і Т помножити на Т або Т помножити на В. Тобто, щоб знайти шлях, необхідно швидкість. Помножити на час або час помножити на швидкість. Давайте зробимо з вами цю задачу. Отже, ми пишемо, що наш шлях дорівнює швидкість помножити на час. А Давайте ще ми з вами подивимося, те, що щоб знайти цей шлях, який подолає, ми те, що ми за одну секунду, ну не ми, а собака, яка біжить, множимо на ту кількість секунд, яка у нас є. Адже це за одну секунду, а в нас їх 19. Тому ми збільшуємо це в 19 разів. І виходить у нас ось такий приклад для розв'язання цієї задачі. Це у нас множення, тому давайте зробимо його в стопчик з боку. І ще раз згадаємо заодно, як відбувається у нас таке множення. Підписуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками, підкреслюємо, перемножуємо 9 на 2 у нас 18, ми 8 одиниць пишемо, одна одиниця в пам'яті. 9 на 1 буде 1 і додаємо цей десяток, тому що він має бути у стопчику десятків. Виходить, у нас 9 і 1, 10. Далі пам'ятаємо, що ми маємо. Перейти з вами до множення десятків. Значить, один десяток множимо на два, буде два десятки, і ми записуємо його в стопчик десятків. І один десяток помножити на один десяток буде одна сотня, тому ми записуємо цю одиничку в одну сотню, підкреслюємо і додаємо ці, цих два неповних добутки. Вісім. Два, один, 128 метрів. Тому що ми шукали відстань. Ось і це є відповідь до нашої задачі. Отож, давайте підведемо підсумок. Щоб знайти відстань, тобто пройдений шлях, нам треба швидкість помножити на час руху. Тобто S дорівнює V помножити на T, або S дорівнює T помножити на V. Тут, в принципі, різниці немає, адже ви знаєте, що від перестановки множників добуток не зміниться. Отже, ми з вами сьогодні подивилися, що, знаючи формулу швидкості, ми можемо знайти інші елементи цієї формули, якщо переставити. Якщо вам незручно або ви не запам'ятаєте ці формули, робіть так, як я вам показувала з прикладом. Підставте цю формулу звичайним прикладом. Додавання або ділення, дивлячись, яка у вас формула. І тоді ви можете легко цю формулу перебудувати, головне, не заплутатися. А зараз пропоную для закріплення цього матеріалу виконати певні завдання. Я вас люблю, за вами сумую і все буде Україна. До побачення!